Доброго дня, колеги! Я рада бути з вами на Всеукраїнській науково-практичній конференції «Відтворюємо ліси разом». Я є керівниця гуртка «Учнівське лісництво», яке Монастирецька Наталія Романівна, яке створено на базі Манянського ліцею Солотвинської ОТГ Івано-Франківської області. До складу цього гуртка входить 14 учнів віком від 12 до 14 років. Наш гурток порівняно молодий. Він працює тільки другий рік, але нам вже є чим пишатися, оскільки ми працюємо на відродження і поповнення наших багатств, природних багатств Прикарпаття. Члени учнівського лісництва не тільки успішно вивчають лісову педагогіку з основами виживання, живі організми і процеси, які мають місце в лісі, але і згідно планів роботи втілюють її в життя. З метою розвитку екологічної свідомості, оволодіння сучасними технологіями вирощування лісових культур, залучення до дослідницької діяльності, гуртківці взяли другий рік поспіль, взяли участь у всеукраїнській акції «Ліси для нащадків» у розділі «Насіння, сіянець, шкілка», який передбачає збір, висівання насіння, лісових дерев, чагарників, закладання лісорозсадників та шкілок. За підсумками акції, вихованці гуртка отримали друге місце на обласному етапі і третє місце на республіканському рівні та подяку за роботу по вивченню сучасних технологій вирощування лісових культур і втіленню своїх знань у практику. Бути лісівником – це не тільки любити його мешканців, це постійно треба щось робити в лісі, на природі, на свіжому повітрі, в дикій природі. Тому гуртківці постійно проводять спостереження за сезонними змінами в природі, за рослинами, кущами. Зимою розвішуємо годівнички, тим самим беремо участь у акції «Нагодуй птахів». Навесні шпаківні розвішуємо і тим самим доказуємо те, що ми не байдужі до мешканців лісу. Доглядаємо за дикими тваринами, їх підгодовуємо, досліджуємо водойми. Адже це запорука і збереження видового різноманіття лісових мешканців. Щороку 21 березня відзначаємо Всесвітній день лісів. Ліс живий. Під таким гаслом гуртківці на території Манянського лісництва висадили понад 3 тисячі штук ялиці білої і ялини європейської на площі 1 гектар. Звичайно, з допомогою працівників Солотвинського держлісгоспу та лісівників Манянського лісництва. Цього року до Дня працівника лісу організували зустріч із провідним спеціалістом Оксаною Боднар і інженером по лісозаготівлі Солотвинського держлісгоспу, які проводили квест з нашими гуртківцями «Ліс – це наше життя». Хочеш змінити світ – почни із себе. Стань тими змінами, які ти хочеш бачити у світі. Під таким закликом гуртківці до Всесвітнього дня води разом із клубом лісових рейнджерів обговорили важливість водних ресурсів і особисто перевірили якість води на території Манянського лісництва. Кожен із нас може зробити свій внесок і стати частинкою вирішення проблем. З метою екопросвітницької роботи «Збережемо первоцвіт» гуртківці підготували соціальний ролик «Не зривай, не продавай, не купуй». Робота нашого гуртка спрямована на те, щоб охороняти і дбати про наші сади, нашу землю,
яку так доблесно захищають Збройні Сили України. Цього року з приводу цього вихованці гуртка взяли участь у всеукраїнській трудовій акції «Плекаємо сад» у розділі «Збираємо урожай», метою якої є виховання сучасного господаря на своїй землі. Ліс – це чисте повітря і вода. Лісові екосистеми розвиваються залежно від умов вологості. Карпати почали стрімко втрачати воду, яка змінює свій хімічний склад в залежності від висоти та водного режиму лісу. Саме це зацікавило юних дослідників стати членами Малої академії наук. Ми провели дослідження на аналіз води новаторським цифровим методом фотометром Exact-Micro20 і виявили метали та їхні сполуки у воді річка Манявка, в природних джерелах, на Блаженному камені, що знаходиться на території природозаповідного фонду Скіту-Манявський, в колодязях села Манява. Сортувати сміття – це шлях до кращого життя. Сортування стає безпосереднім обов'язком кожного громадянина України. Ні в кого не виникає сумніву той факт, що правильний збір і розподілення сміття є важливим не лише для екології, а і для економіки країни. Чому і як потрібно вирішувати проблеми утилізації сміття, гуртківці з'ясовували разом з Інститутом екології і релігієзнавства у вигляді гри, граючи сучасну настільну гру «Сорт Сміт» у рамках співпраці з молодіжною школою сталого розвитку Карпат. Звільняючи місце від сміття, ліс від сміття, гуртківці, як дружня, весела і працьовита компанія, активно долучаються до весняних прибирань в лісі, по руслі річка Манявка, та щороку беруть участь у акції «За чисте довкілля». Птахи нашого лісу – це невід'ємна частина живої природи. Їх потрібно любити і берегти не лише тому, що вони корисні, а й тому, що вони переповнюють наше буденне життя масою позитивних емоцій. Цього року до Міжнародного дня птахів гуртківці підготували відеоролик «Заклик. Давайте будемо природу берегти». На базі природничого ліцею, який створений завдяки проєкту «Спроможна школа для кращих результатів», функціонує курток гуртка «Учнівське лісництво», який постійно поповнюється сучасними експозиціями про ліс, природніми виробами із шишок, мішковини, виготовили декілька липбуків. А саме, українські Карпати, липбук «Лісове насінництво», а також екзоти лісів України. Лісова галузь Прикарпаття посідає особливе місце. Це природній дар, який залишився нам у спадок. Це природнє багатство, завдяки якому розвивається туризм і рекреації на теренах Івано-Франківської області. Зокрема, гуртківці постійно здійснюють туристичні походи в природно-заповідних об'єктах – Скит Манявський, водоспад Манявський, а також національно-природній парк Синьогора, де час від часу проводимо екологічні заняття на свіжому повітрі, в дикій природі, здійснюємо екскурсії. Така акція була проведена цього року до Дня туризму. Туристичне спорядження. Проводився кейс заняття проводилося у Національному парку Синьогора. Оскільки ми живемо у воєнний час, на практичному занятті ми з гуртківцями завжди маємо можливість обговорити воєнні дії в Україні, воєнний стан в Україні. З цього приводу створили липбук, а також
Використовуючи свої навички володіння цифровими технологіями, гуртківці створили буклет «Алгоритм дій під час повітряної тривоги. Коли ти на вулиці, коли ти вдома, коли ти в громадському місці, в школі, на заняттях чи онлайн-заняттях. Ми працюємо на перемогу. Ми працюємо для підтримки наших Збройних сил України. Ми беремо участь у всеукраїнських доброчинних акціях, зокрема, новорічна листівка на передову. Створюємо відеоролики «Моя соборна Україна», «Трисуп, наша гордість і слава», «Молюсь за тебе, Україна». Великдень – це світле свято, але в Україні змушені зустріти у важкі часи. Це радість, яка нині як ніколи потрібна для українців. Символічно зараз наш народ переживає жахливі події. Війна щодня забирає тисячі життів. І так само, як Ісус віддав своє життя за людей, сотні тисяч українців зараз віддають його на полі бою. Тому зараз дуже важливо потурбуватися про наших захисників, які стоять на сторожі нашого з вами спокою. Потрібно не тільки співчуття і пусті слова, потрібні реальні вчинки. І щоб свято Світлого Воскресіння відчули наші захисники, гуртківці разом зі своїми батьками взяли участь у благодійній акції «Великодний кошик для воїнів ЗСУ», які були передані волонтерам, які передали воїнам, які воюють на Бахмутському, Запорізькому та Херсонському напрямку. Ми поділилися радістю цього світлого свята і твердою вірою в перемогу. Патріотизм до рідного краю проявляється реальними справами і практичними діями, які гуртківці доводять своєю завзятістю і працьовитістю. Ми працюємо на відродження лісу, на збереження наших традицій і природних надбань. Лісу – бути, Україні – жити. Разом до перемоги! Слава Україні! Всім щиро дякую за увагу!